Пані Оксана, бачимо, що є вже ультиматуми від угорських водіїв, однак ми ще не розібралися з польськими перевізниками. І от давайте обговоримо для початку ситуацію на українсько-польському кордоні. Знаємо, що почали переправляти фури поїздами, але це теж не панацея, тому що додатково 1600 євро на кожній фурі, і не кожен перевізник може собі це дозволити. А коли ж все ж таки буде повне вирішення ситуації? Справді, ситуація досить непроста. Ми ініціювали в комітеті, як тільки почався страйк, через декілька днів ми заслухали Міністерство інфраструктури, заступника Кубракова, який відповідає за це питання. Було дане доручення зробити все можливе на кордоні, щоб навіть наші водії, які там очікують, і очікування по тижнях, власне, тягнеться, щоб ці умови були хоча б якісь мінімальні. І, звичайно, що ситуація затягнулася. Сьогодні це питання вже не тільки, якщо ми говоримо про Польщу, то сьогодні це питання не тільки України, в тому числі безпеки Польщі, тому що цю ситуацію потрібно терміново вирішувати. Ми розуміємо, що Польща на перехідному періоді, старий уряд не хоче братися за це, а новий ще не приступив. Але від цього нам не краще, тому що найбільші черги на Шегині. І ці черги, ну, особливо там не зменшуються. На Ягодині теж дуже великі черги. І я вам хочу навіть сказати, що ми зараз домовилися про поїздку на рівні дипломатичному до Польщі для того, щоб втрутилися, для того, щоб цей протест був якось по саме з польської сторони зупинений. Ми бачимо вже сьогодні, що є певна кількість продуктів, які здорожчують в ціні. Що стосується Угорщини, тут ситуація трошки інша, тому що в Угорщині є з ким розмовляти, і тут вже не спрацює та історія, яка є в Польщі, що, знаєте, перекладає з одного з хворої голови на здорову. Тому ми сподіваємося, що з Угорщини ситуація не буде такою, як з Польщею, і вона, в принципі, буде кращою. Зрештою, віримо і сподіваємося, що так і буде. Тож, на дипломатичному рівні намагаємося ми, як і народні депутати, поїхати до Польщі щось зробити. На кордон запланована на тижні наша поїздка, тому що ми розуміємо, що в міністерство поки що немає позитивних результатів і уряд у цьому питанні. Пані Оксано, а давайте поговоримо про терміни, коли може вирішитись питання на польському кордоні. І ви сказали, що з Угорщиною ви більш оптимістично налаштовані. А що вам дає підстави для такого оптимізму? Тому що ми ж бачимо, що угорська влада часто знаходить різні політичні моменти для того, щоб стримувати євроінтеграцію України. Угорщина знаходила і буде знаходити різні моменти. Зрештою, вони добивалися виділення замороженого траншу Європейським Союзом для своєї країни. І там діючий є уряд, діючий президент. І, в принципі, наскільки мені відомо, ці кошти зараз мають їм розморозити. Звичайно, що Європейський Союз має покласти крапку в таких шантажах, тому що рано чи пізно до Угорщини долучиться ще якась країна, яка буде шантажувати всіх блокуваннями. І це однозначно, якщо це не зупинити, це буде. Тому я сподіваюся на адекватність, в тому числі Європейського Союзу і комісії, яка нам офіційно надала дозвіл. Є різні думки щодо того, як має поступити Україна. Я дотримуюся тої позиції, що ми не повинні переходити на окремі дозволи, як це було перед війною, тому що ми нічого не порушили, наші перевізники нічого не порушили. І все ж таки максимально, я навіть переконана, що от, потрібно це вирішувати на національному рівні, в тому числі навіть на перемовинах обох президентів, щоб і в тому числі втрутився польський президент, який би мав, він вже ж діючий, в нього немає таких практичних моментів, і зупинив ці, власне, підступи партії Конфедерації, яка все ж таки є багато фактів того, що вони фінансуються з боку Росії, які нам блокують в'їзди з боку Польщі. Пані Оксано, ще один важливий момент. А ті збитки, яких зазнала і Україна, український бюджет і приватні компанії, в який спосіб є можливість їх компенсувати? Чи пророблюються, проговорюються якісь механізми? Так,
станом на сьогодні немає ще тої загальної суми збитків. І я вважаю, що наші перевізники мають право про це заявляти. Мали би збирати цю інформацію, мали би про неї говорити на робочих цих зустрічах, які відбуваються з міністерством, щоб ми могли затребувати ці кошти через Європейський Союз, оскільки абсолютно Україна тут постраждала не з власної вини. Якщо свого часу полякам компенсовують будь-які втрати, чи в сільському господарстві, чи в транспортному, то я переконана, що ми маємо повне право вимагати компенсації для наших перевізників.